Тилове забезпечення ЗСУ. Міністр оборони України Рустем Умєров презентував роботу державного оператора тилу. Агентство займатиметься закупівлею харчів та одягу для української армії. Керівник оборонного відомства підкреслив, що проблема з недоброчесними закупівлями в оборонній сфері тягнеться десятки років. І зараз важливо поставити крапку в цьому питанні. Погода не жаліє наших захисників. Їм доводиться воювати по коліна в багнюці, у мороз, ще й під постійними обстрілами. Тім, дай салфетку, бо я кросівки винизав. Так, і мені дай. Теплий одяг і взуття, поживна їжа та ліки – усе це потрібно українським воїнам у першу чергу. Втім, суспільство пам'ятає заголовки в новинах про яйця по 17 гривень за штуку та неякісну зимову форму, що здорожчала втричі, поки її доставляли. Цьогоріч у вересні в Міноборони відбулися зміни керівного складу. Нове керівництво міністерства стало думати, як зробити процес закупівель для ЗСУ прозорим. Україна має позбутися старих радянських, олігархічних та шкурних підходів до державних коштів. Наші воїни щодня своїм життям доводять, що наша країна змінилась. Ми, міністерство, маємо діями та результатами довести, що ми змінили цю радянщину. Україна чітко і однозначно задекларувала свій рух до вступу у Північно-Атлантичний альянс. Тому важливо, щоб всі процеси були взаємосумісні з принципами НАТО. Керівництво Міноборони створило держпідприємство «Державний оператор тилу». Її фахівці займатимуться закупівлями одягу, ліків, харчів, паливно-мастильних матеріалів для української армії. Міністерство лише контролюватиме цей процес. Вся закупівельна функція сконцентрована в межах одного підприємства, яке має за головну функцію, власне, закупити та поставити. Відповідно, це юристи в межах агенції, фінансисти в межах агенції, антикорупційна функція в межах агенції, яка швидко все погоджує, які знають, для чого вони працюють, у яких немає іншого пріоритету, окрім як забезпечити наявність. Відповідно, якщо ми вже маємо цю заявку, то ми швидко заходимо в торги. За умов, що пошук усього необхідного для наших захисників візьме на себе державний оператор тилу, Збройні сили України зможуть зосередити всю увагу на виконанні бойових завдань, наголосив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Перше, що ми хочемо, щоб поняття Збройні сили і поняття корупції були зовсім несумісні. Жодних проявів корупції не має бути. Друге, що ми чекаємо те, що, як підтримує міністр оборони абсолютно, що ми маємо забезпечитись якісно, усім тим, чим необхідно, і саме головне, що потрібно Збройним силам України своєчасно. Представники державного оператору тилу наступного року мають намір купити необхідних товарів для армії приблизно на 95 мільярдів гривень. Цін обіцяють не завищувати. Зокрема, комісія агенції, що тепер відповідає за закупівлі, становитиме менше половини відсотка. У відомстві наголошують, наразі це один із найнижчих показників серед подібних агенцій на міжнародній арені. Михайло Менелюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».